Михайло Дмитрієнко – переселенець із Краматорська. До Кропивницького з родиною переїхав місяць тому. У нас батьківська квартира, вона пострадала, окна вилетіли і двері. І, ну, там проживати невозможно на даний момент. Забили, оставили так і покинули город. Да, було страшно, невыносимо було жити, все время сирени. І как бы, прилітало дуже часто. И уже ждать неизведанно чего, то есть сегодня прилетит, завтра. Мы решили как бы покинуть дом. До війни чоловік працював у сфері торгівлі, тепер змінив діяльність. Професію баристи освоїв за кілька днів. У кав'ярні працює разом з дружиною. Интересна робота, кожна робота по-своєму інтересна. Здесь теж дуже багато всякого для життя я узнав для себе. Ну, работаю нормально, хорошо, в общем, хожу с удовольствием на работу. Через війну кілька працівників кав'ярні звільнилися, тож з'явились вакантні місця, каже власник кав'ярні Володимир Кравчук. Родину Дмитрієнко чоловік взяв на роботу охоче. Ми їх навчили, для них це було щось нове. Ми їх навчили, 2-3 дні пройшов курс молодого бійця, і вони вже приступили до своєї роботи. Жити і працювати в Кропивницькому Михайлові подобається. Втім, за рідним Краматорськом чоловік сумує та чекає, коли зможе знову повернутися додому. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.